Сьогодні дуже радісна мить така, бо це вперше в Україні такий формат, і насправді привід і тренування це як привід знову ж таке показати людям, що такий вид спорту є, показати те, що хлопці, які мають ампутації, можуть долучатись. Ті люди, які би хотіли стати функціонерами і організувати такі команди в Україні, мають гарний приклад і можуть це починати робити. До важливості сьогоднішнього заходу показати, що у нас в країні створено таке важливе ком'юніті і, напевно, ще долучити інші клуби і до нашої сфери і до нашого спорту, щоб вони створили команди з амфутболу. Ми будемо раді дуже, якщо у нас виникне чемпіонат свій. Це буде дуже цікаво, це дуже видовищний вид спорту, це буде дуже класна конкуренція для футболістів. У них не тільки тренувальний процес буде, а ще й змагальний. Це дуже важливо. Сьогоднішній захід – це дуже важливий ще тим, що вони, наші футболісти, покажуть приклад. Що давайте, долучайтеся, приходьте, що це дуже круто. І, в принципі, в них дуже цікаве майбутнє. Маю надію, що чемпіонат буде якомога швидше, адже, в принципі, в Черкасах вже є команда, та ж сама Покрова, в нас в Шахтарі. І тоді розвиток піде ще більше, адже футбол – це конкурентний вид спорту. Ми дуже раді бути тут, провести цей збір перший, я надіюсь, в історії. Ми пишемо історію, давайте, щоб розпочався чемпіонат України, працюємо, гордимося своєю Україною. Давай, Макс! Слава Україні! Слава!